Я вам зараз не скажу. До Валерія Сергійовича, ви підтверджуєте так, що ви придбали, витрачали гроші для придбання комплексної програми, так? Ви витрачали гроші на придбання житла для реалізації комплексної програми. Так? Цільової програми, так. Дивіться, чому я так задав питання? Тому що я був присутній на засіданні під головуванням Верещук Ірини Андріївни 18 березня в правоохоронні органі Нантуйте. І 1 квітня. І в мене, ви б чули, було б те питання, чи одна ця особа відповідає, тобто я був плохе зображення, сказали, так, да, це одна особа відповідала 18 березня, 1 квітня. Якщо ви подивите ці записи, там був запис, то ви доповідали, що було придбання житла, і доповідали, що там 5 тисяч квадратів, з них для житла тільки 1000, якщо ми порахуємо по грошам, то витрати там всього лиш 6 тисяч. Я порахував, що 28, якщо ми порахуємо, скільки у нас 1000 квадратних метрів житла відійшлася. Тобто, якщо ми рахуємо 35 мільйонів на 5 тисяч, то 6 тисяч гривень всієї площі. А якщо скільки там місця для житла 1000, якщо ми це порахуємо, то 28 тисяч квадратних метрів житла нам прийшлося. І ви доповідали, що мета придбання – це для житла. А вже 1 квітня ви доповідаєте, що це комплексна програма для розміщення тут-то-то. Зрозуміло. Для правоохоронних органів теж, я думаю, це зрозуміло. Наступне питання – чи використовуються на даний час за призначенням мультимедіальні будинки, які були на території розміщені, коли працювала там тимчасова слідча комісія? Це модульні будинки не були придбані для проживання, вони були придбані для заходів деокупації, тому що згідно плана первинних заходів по деокупації території, ми повинні розмістити органи ОМТС, ми повинні розмістити СНАП, ми повинні надати приміщення правоохоронним органам. Це певна кількість будівлі, в даному випадку це модульні домики, які ми придбали не для цих заходів. Ну, це деокупація? Деокупація коли планується приблизно? Ну, дивіться, ви ж всі розумієте, да, що, ну, моя особиста думка, що основна мета моєї роботи – це підготовка до деокупації. Ми всі не знаємо, ми всі сподіваємося, але ви знаєте краще мене, що Білогорівка від Лисичанська знаходиться 4 кілометри. Ми ж знаємо з вами, як деокуповувалося Ізюм, Ліман, і таке інше. І зрадість теж. Останнє запитання, будь ласка, зараз закінчу. Валерій Сергійович, як пропозиція, призив зустрічі з головою Сєвєродонецької військової цивільної адміністрації, да, обласної, запропонуйте використати грошові кошти, які плануються в розмірі 26 мільйонів, тендер тільки зараз розміщений сьогодні, реконструкція будівлі адміністративного призначення для тимчасово розміщення внутрішньо переміщених виконаних осіб з розташуванням вбудованих приміщень громадського призначення за адресою міста Дніпро, проспект Олександра Поля, 46, 26 мільйонів 800 тисяч гривень для ремонту. Хай вони витрачають ці грошові кошти для ремонту ваших, ну, другого, третього корпусу. Я думаю, знаю, як це до мене стосується. Ні, ну, ви, будь ласка, давайте, як пропозиція, що ви почули, будь ласка. Це може надати команду, мабуть, очільник. Це буде класно, так. Ну, запропонуйте, щоб не витрачали там, щоб... Будь ласка, Віталій Войцеховський, і ще в залі, потім Сергій Козир, потім... Ну, скажіть, будь ласка, скільки потрачено коштів точно на закупівлю цього об'єкта, піонерський таборський? На об'єкта? Так. 34 500. Так. Скільки ще буде, згідно проєкту кошторисної документації, потрачено на ремонт? Ну, це дуже складно сказати, тому що ми вже... А що, ви проєкт не робили? Ми робили. Ну, от у вас же є проєкт, там є кошторисна частина. Можна, так, будь ласка. Просто мій проєкт на третій корпус і на ДК ми робили з тим оглядом, що ми його будемо представляти на ремонт. І ми сподівалися на те, що наші донати міжнародні візьмуться як проєкт, тому ми його робили, скажімо так, завданням для проєктантів, щоб воно було, скажімо так, потужно. Але ми визначимося, які там будуть заходи, і тоді ми скажемо... Дивіться, у вас зараз є проєкт, в ньому є цифра, я просто хочу почути цифру, а далі нюанси вже таке. Цифру, будь ласка. Ви маєте, якщо дозволите, ви маєте в комплексі в цілому? У нас немає проєкту капітального ремонту або реконструкції на всі приміщення відповідного заходу. Бо ми не
вважаємо, що вони потребують всі капітального ремонту або відповідно реконструкції. На єдині у нас розроблявся, у нас був центр соціально-психологічної реабілітації дітей, який у нас функціонував раніше на Луганщині відповідно. Було прийнято певне рішення, що ми можемо розмістити цей об'єкт. Були представники відповідних профільні заступники області, ми радились відповідно, у нас були неодноразово певні міжнародні організації. З якого документу ви робите ремонт зараз? Якого саме? Бо якщо у вас немає проєкту на капітальний ремонт, от зараз проводяться ремонтні роботи. Згідно якого документу? По-перше, дивіться, є частково можуть виконуватись будівельні роботи. Тобто ми виконуємо будівельні роботи в частині, наприклад, внутрішніх певних комунікацій, можливо, які можна почути документ, який регламентує цю роботу. Конкретну відповідь, що ви маєте на увазі? Але ж ви не усе вдома робите. Уважаємо, ви ж не усе вдома робите. Добре розуміємо. Ви так підійдіть туди і так далі. Комунальне підприємство. Ми добре розуміємо процедуру здійснення. Дивіться, є комунальне. От зараз, яким документом ви сьогодні керуєтесь, коли проводите роботи? Ви ж, мабуть, вже... У нас є балансоутримувач цього об'єкту. Воно називається в нас комунальне підприємство Лисичанської міської ради, в якого призначений відповідно керівник, який є балансоутримувачем цих приміщень, і він виконує певні роботи. Певні роботи він виконує за рахунок коштів, які надані йому на створення і збільшення статутного капіталу, оскільки на сьогоднішній момент навіть, а чому ви посміхаєтесь? У нас, згідно закону про релокацію, ми це підприємство перереєстрували в Кіровоградську область. Оскільки у нас підприємства і заклади, які функціонують відповідно в Луганській області, яка окупована частина, не мають права здійснювати господарську діяльність. Довожу до вашого відома. Згідно діючого законодавства... Я вам дуже дякую, що... Можливо, я щось не так кажу. Одні люди чують бред, у них істерика, а я коли чую бред, я посміхаюся. Це вам говорить міський голова, міський голова. І є комунальне підприємство, яке проводить будівельні роботи в вашому випадку. Так. І коли ці роботи проводяться, то вони плануються в частині кошторисній. От ви придбали об'єкт. Так. Чи капітальним ремонтом, чи поточним ремонтом, чи це чи ваше комунальне підприємство, чи донатори. Ви спланували, скільки ще піде туди коштів для людей, які будуть туди поселені? На сьогоднішній ви маєте на увазі на весь об'єкт? Звичайно. У нас наразі внесений один корпус, як місце тимчасового проживання. На сьогоднішній день, відповідно, у нас є протокольні доручення, в тому числі і пані Верещук. Ми розглядаємо варіант створення на базі третього корпусу іншого, відповідно, об'єкта, оскільки в нас, ми розглядали цей об'єкт взагалі як соціально незахищених верст населення. Ми думали організувати, простими словами, там притулок для дітей, оскільки в нас було 10 ДБСТ евакуйовані. Вибачте, що перебуваю. У вас є цифра, яку ви планували потратити туди? Просто, давайте економити час. Процедуру, я думаю, для всіх вона відома. На певні види робіт, ті, які надходили службові записки від... Ну, чому ви знов-таки посміхаєтесь? У нас є капітальний, поточний ремонт, реконструкція, нове будівництво. Правильно я розумію? Відповідно, є порядок витрачання коштів і порядок організації, також затвердження проєктів будівництва, які здійснюються за рахунок коштів місцевих і державного бюджету. Відповідно, визначена кошторисна документація, вище якої суми проходить обов'язкову експертизу. Як відповідно до яких сум затверджуються проєкти будівництва, капітального ремонту, реконструкції. Так. Правильно я розумію? Це ви мені розказуєте, як потрібно, як зробили ви. Я вам кажу, я ж вам довожу до вашого відома. У нас є відповідно балансоутримувач. На сьогоднішній момент, можливо, у певних ситуаціях є можливості... Вибачте, давайте я вам дякую за вашу відповідь. Я не почув. Я просто розкажу, як в громадах, і ті, що в окупації, і ті, що не в окупації, якщо є об'єкт, є планові витрати на цей об'єкт. Правда? Ви мені зараз розказуєте процедуру, про проєктно-кошторисну документацію. Я перший задав питання. У вас є проєктно-кошторисна? Її немає. У вас якісь там записки, якісь бумаги, ми були там, ми бачили вашого керівника, бачили, як проводяться роботи, я впевнений, що там і матеріали не перевіряються, якщо там будуть соціально незахищені люди, щоб не було потім надзвичайних ситуацій з тими людьми, за це теж треба було би подумати керівнику цього підприємства.
Якщо є об'єкт, на нього тратяться кошти. Потім ви розумієте, скільки ви людей туди поселите. Ми були там кілька годин. В Олександрії можна за 600 тисяч купити квартиру, да, без євроремонту, але з усіма удобствами. Ви вже потратили близько 50 мільйонів. Ну, це зі слів вашого керівника комунального підприємства. Це вже 90 квартир можна було купити. Там, де є вся інфраструктура. Магазин, садочок, школа. А ви були на тому об'єкті? Я надіюсь, що були. Ви їхали до нього? Звісно, дорогу бачили? Були. Де там поряд є магазин? Скільки до нього йти? Ви знаєте? Де там є школа, якщо хтось там з дітьми буде? Хто їх буде дітей туди возити? Розумієте, що година туди, година сюди. Шкільний автобус наразі возить наших дітей, які проживають на об'єкті. Тобто люди, які соціально не захищені, будуть там проживати без цивілізації, без нічого. Але саме головне, скільки ви туди плануєте потратити коштів? От, будь ласка, дайте нам відповідь. От і все. І більше нічого. Назвіть просто одну цифру. У вас є об'єкт, ви плануєте туди потратити кошти. Не потрібно розказувати, що ви будете робити. Просто назвіть цифру. Я так розумію, її немає. Сліпу ми щось будуємо і все. Дякую, можете не відповідати. Дякую. Сергій Козир, потім Павло Павліш, а потім перейдемо до Зуму. Ми працюємо, що пріоритет ті, хто знаходяться офлайн, отримають слово. Будь ласка, Сергій Козир. Так, дякую. Прошу колеги не перебувати. Представник Київ. Адміністрація почне давати по суті питання, а не вводити в сторону все інше. У мене до вас питання. Коли ви придбали цей пансіонат, санаторій, чи все інше? Дата. Ну, зараз, якщо дозволите, я прочитаю, точно вам скажу. Павловича, ми запрошували керівника цього нова, ну, це Східна Нова. Ні, керівника КП ми не запрошували. Ну, було запросити, тому що... Так, ми сподіваємося, що ви хай правоохоронці після сьогоднішнього почутого і спілкуються з ним далі. Колеги, ну давайте, ми вже п'яту годину засідаємо. Я думаю, що це був квітень місяць 23-го року, я точно дату не пам'ятаю. Шановні колеги, ну будь ласка, Сергій Козир має слово, всі інші, будь ласка. Коли була створена Східна Нова КП? Дата. Комунальне підприємство орієнтовно в липні, також вам точно дату ми скажу. Хто був голосоотримувачем ці три місяці? Як охорона організовувала? Хто був виділяв кошти? Як це було організовано, вся ця історія? Придбала Лисичанська міська адміністрація, правильно? Комунальне підприємство з'явилось через три місяці. У ці три місяці хто був голосоотримувачем, хто ці кошти отримував, там вже була якась охорона або інші об'єкти. Як проводились ці правочі? Там були військові, у нас тому затрималася трохи ситуація, тому що там заборилися військові. За певний час ми з ними домовились і змогли зайти на об'єкт. Тобто вашого представника там не було? Який організм? Просто глобально. Я потім скажу. Та навіщо нам хто там був? Дивіться, ви ж палац отримав, чи все? Колеги, ну будь ласка, в мікрофон говоріть. Ну, піднімайте руку, хто хоче взяти. Так, друге питання. Надайте, будь ласка, інформацію, коли ви придбали. Військові нам не потрібні, там, мені точно не потрібні. Там, які військові були, що було? Хто був палац отримувачем, хто був відповідальна особа за цей об'єкт? Хто передавав військові, хто приймав військові? Як військові розташовувалися там, або ж повинні було сплачити комунальні послуги, не сплачити? Виділяли ви комунальні послуги кошти, або не ви виділяли кошти? Як знімалися покази і все інше цю інформацію? Якщо можете, людей, дайте зараз відповідь, якщо ні, в письмовому виді надайте мені відповідь. Друге питання. Як правило, порядок придбання об'єктів нерухомого майна органом МВС закріплюється рішенням відповідних органів. В таких рішеннях визначається порядок придбання, оголошення, створення відповідних комісій для придбання, погодження щодо придбання. То, що відповідний порядок був створений, не був створений, хто входить в цю комісію, є засідання, протокольні рішення цих комісій і все інше. Будь ласка. Можна відповідати? Так, якщо дозволите, я тоді відповім. Ну, перш за все, відповідно, згідно договору, об'єкт мав передаватись. Дійсно, був на той момент був користувач цього приміщення. Відповідно, було з подробиць ми не знаємо. Знаю представників військової частини, спілкувались. Це скетчем був укладений договір, відповідно, минулого власника.
Кіровоградській області, там знаходились військові. Прийняли об'єкт, відповідно, вони передали об'єкт власнику минулому, відповідно, за договором управління власності, яке укладало цей договір від імені і в інтересах Лисичанської міської ради, відповідно, приймало цей об'єкт по акту приймання передачі. Точну дату підписання акту приймання передачі я наразі не готовий сказати. І акту передачі передавала минулий власник, передавав вашій жіночці, представнику, яка була уповноважена, там директор департаменту або хтось інший там приймала саме цей об'єкт. Ніякого там кетч, нічого там не було. В інтересах чого? Не було. Ну я зараз відкрито вам витяг. Ну візьміть договори, відповідь. До речі, ми маємо ті договори. Там, де написано, хто передавав, хто приймав. Що ну вони... сплачували, що у нас... Ще раз кажу, я не знаю, хто сплачував. Я дивлюся на документи, які записані і нотаріусом завірені. Вибачте, ви розумієте, що така стрічка? Ще раз. Кому я перепрошую, не забуваємо. Коли розміщуються військові частини, у нас наразі нам надавали певні договори, які були. Вони, я ж вам не задав питання, хто вам що надавав. Ну, ви стверджуєте, що їх там не було. Хочу, а я вам стверджую, що було. Я ми... ще раз кажу, ви не маніпулюєте, ще раз кажу. Я вам задав питання. З квітня місяця, коли ви стали офіційним власником, ви в особі Лисичанської військової адміністрації, до питання, коли ви його передали на баланс, вашого комунального підприємства «Східна Нова», оплачували комунальні платежі за ці об'єкти і все інше, бо це мені цю історію турбує. Як була оформлена, хто їх охороняв, не охороняв, все, оце мені відповідь. Не треба мені розповідати, хто там був, хто не був, сонце сходило, сідало, не потрібна мені ця інформація. Це ваше офіційне, мені потрібно розуміти, бюджетні кошти витрачалися це чи ні. Якщо витрачалися, то воно повинні підтверджуватися документом. Якщо не витрачалося, цього питань немає, не потрібно там демагогію розводити, 4 години вже сидимо. Я 4 тут, я всі інші там. Управління власності, згідно розпорядження, було уповноважено, всі розпорядження, відповідно, ми на запити надавали, і правоохоронних органів, відповідно, і, наскільки я розумію, і комісії ми надавали також. Ні, якщо надали, якщо треба, ну, запросіть, ми надамо.